Сьогодні безплатно. Останній раз. Для тебе, як для іменинника. Фільм вже був показаний в Польщі, в Германії, в Росії і в Україні. Був фільм «Артик» Полонія, Україна, Русія, в Алманія, в Гестерінді. Вчора, на день флага, президент вручив Вике, которую вы увидите, орден за мужество в третьей степени. Некадар вербилирсенес, некадар истерсенес пара бракин. В бухаралары Руслан Бей, сон Рафин Дечикан Али, Гендереджек. Есть хорошая форма, хорошие слова, избитые. Здорово, Василий. Двое из Луганска, один из Украины, я не знаю.